Вітаю в ефірі студії «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні будемо говорити про вступну кампанію 2021 в Одеській юракадемії. Вже тиждень, як розпочалася її вирішальна фаза, про яку ми сьогодні поговоримо з деканом соціально-правового факультету Одеської юракадемії Галиною Чанишевою. Вітаю вас. Вітаю вас. Тож, як стартував другий етап вступної кампанії? Чи багато абітурієнтів вже подали свої документи саме до соціально-правового факультету? Другий етап вступної кампанії розпочався 14 липня, і ось завтра о 18:00 закінчиться. Він полягає в тому, що абітурієнти, які створили електронні кабінети з 1 липня, з 14 по 23 липня подають заявки. Так звані пріоритети розставляють, обирають виші, спеціальності, бюджетну форму, контрактну форму. Якщо порівнювати з минулим роком, то на нашому факультеті цього року набагато більше заявок і на бюджетну форму навчання, і на контрактну форму навчання. Сподіваємось, що останні дні, останній сьогодні день, завтра ще день буде до 18 години, ми сподіваємося, що вступники цього року ще не пізно, і вони завантажать свої електронні кабінети і ще подадуть нам заявки як на контрактну форму, так і на бюджетну форму навчання. Розкажіть, будь ласка, про переваги, пріоритети навчання саме на соціально-правовому факультеті Одеської юракадемії. На соціально-правовому факультеті здійснюється підготовка фахівців з вищої освіти за двома спеціальностями. Спеціальність 081 – право і спеціальність 073 – менеджмент. Крім того, що є спеціальність, кожна з них має ще свою спеціалізацію. За спеціальністю 081 – право – спеціалізація – захист прав людини. Тобто це освітня програма бакалаврського рівня, розрахована на 4 роки, де акцент зроблено саме на забезпеченні прав людини. Тобто, на відміну від інших факультетів, ми вивчаємо як загальні дисципліни, які так само є і на інших факультетах, так і галузеві дисципліни під кутом саме захисту прав людини. Наприклад, у нас є такі в нашій освітній програмі, в нашому навчальному плані такі курси, як права людини в Україні, захист прав людини в Україні. Ми вивчаємо не екологічне право, наприклад, а захист екологічних прав людини, захист трудових прав людини, усіх інших конституційних прав, які передбачені як законами, передусім, насамперед, міжнародно-правовими актами, ратифікованими Україною, так і законами України. І наше завдання полягає в тому, щоб наші здобувачі вищої освіти оволоділи, де саме закріплені ці права людини – права, свободи, інтереси. Як вони здійснюються, які гарантії здійснення і реалізації цих прав і свобод, як вони охороняються і захищаються. І ми при розробці цієї освітньої програми виходили з того, що юрист – це незалежна професія, покликана забезпечувати верховенство права і захист прав людини. І тому саме на це і націлена основна мета цієї нашої освітньої програми. Що стосується другої спеціальності – менеджмент, 073 – менеджмент, у нас так само спеціалізація – менеджмент. Це так званий класичний менеджмент. Ми не змінюємо нашу спеціалізацію в якусь неприв'язуму і до якоїсь окремої галузі. А це така спеціальність і наша спеціалізація, по закінченні якої – і здобувши диплом як бакалавра, так і магістра, наші випускники зможуть працювати в будь-якій сфері управлінської діяльності. Бо менеджер – це насамперед управлінець. Але я завжди кажу про те, що це комплексна професія, тому що вона об'єднує в собі не тільки знання в галузі управління, а й знання в галузі економіки, психології, права. І тому з дипломом менеджера, який отримує випускник Національного університету Одеська юридична академія, він може працювати в будь-яких сферах. Це і органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, це різні бізнес-структури в Україні. Він може і сам свою справу започаткувати, і йому насамперед ці знання необхідні будуть. Це банківські установи, страхові компанії, консалтингові компанії, це підприємства з іноземними інвестиціями, це
Підприємства, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, це установи Міністерства закордонних справ України, Міністерство торгівлі, економічного розвитку, сільськогосподарства і багато інших установ. Тобто це одна із найбільш затребуваних, престижних професій в нашій країні, і надарма такий конкурс великий саме на цю спеціальність. В Національному університеті Одеська юридична академія від початку вступної кампанії працює безкоштовний консультативний центр. Тож, чи багато абітурієнтів зверталися по допомогу в оформленні кабінету вступника чи подачі документів до факультету соціально-правових відносин? Чи виникали якісь труднощі у абітурієнтів? Розкажіть про це ще. Діяльність цього центру – це є ізюмінкою нашого університету, так, і безумовно, ті абітурієнти-вступники, які збираються на наш саме факультет, зверталися до цього центру, і питання, які виникали при створенні електронного кабінету, наприклад, зараз при поданні заявок, питання, які стосуються і вибору спеціальності, спеціалізації, факультету саме, так, тому що треба пояснити, чим, наприклад, соціально-правовий факультет відрізняється від факультету іншого нашого, адвокатури чи кримінальної юстиції і таке інше. Питання виникали, які стосуються розрізнення бюджету і контрактної форми навчання. Це заявки, які деяким чином перетинаються, але це потрібно було пояснити абітурієнту. Ось сьогодні, наприклад, виникло питання, що стосувалося завантаження пільг. Є пільгові категорії вступників, які, незважаючи на те, що вони подають заявку на контрактну форму навчання, потім, трохи пізніше, за листом від нашого університету, переводяться Міністерством освіти і науки на бюджетну форму навчання. Це діти учасників бойових дій, це АТО, ООС, це діти, яких батьки займаються шахтарською працею, престижною працею, це чорнобильці і деякі інші категорії. Ці питання виникали щодо саме завантаження цих пільг, але вони мають право на бюджет, незважаючи на те, що подають документи на контрактну форму. Яка вартість навчання цього року на факультеті та чи можна поділити оплату на декілька частин? Так, на соціально-правовому факультеті вартість контракту за рік дорівнює і вартості контракту на всіх інших факультетах нашого вишу. Оплата здійснюється за рік і вартість складає 31 тисяча 50 гривень. Але за умовами контракту ця сума розподіляється на половини, тому що оплата здійснюється посеместрово. І оцю половинку, 15 і там якась там невеличка ще сума, можна за заявою вступника поділити на будь-які зручні для нього частини. Це керівництво нашого університету, президент Національного університету, Одеська юридична академія підписують такі заяви, тому що ми розуміємо, що в сучасних соціально-економічних умовах досить складно певним категоріям одразу сплачувати цю суму. Тому це не передбачено контрактом. Половинка і друга половинка. Оцю половинку можна поділити на дві, на три частини, навіть на помісячну оплату. Головне, що після закінчення першого там і далі другого курсу вся сума контракту відповідно до договору була повністю сплачена. Я ще звертаю увагу на те, що вартість контракту не змінюється протягом 4 років. За умовами нашого договору, вона не так, як в інших вишах є на першому курсі, наприклад, одна сума, другий, третій курс, вона зростає, і в сумі виходить більш, ніж така тверда фіксована сума. Тому ми завжди йдемо на зустріч нашим вступникам. Відразу виникає питання, чи є бюджетні місця, та який цього року прохідний бал на бюджет? Є бюджетні місця в рамках ліцензованого обсягу і на як на спеціальність право, так і на спеціальність менеджмент. Чи заповнюються повністю ці місця ось минулого року і протягом останніх років, слава Богу, в нас є набір, так само і на бюджетні місця. Проте хочу звернути увагу на те, що прохідний бал встановлюється Міністерством освіти і науки України, і ми будемо знати про це десь приблизно наприкінці липня, тому що цього року вчасно розпочалася триває вступна кампанія.
На право минулого року прохідний бал встановлений був у розмірі 185,6 балів, на менеджмент 186 балів. За прогнозами і цього року і один, і другий бал становитиме буде вищим, тому що через те, що Міністерство освіти і науки України скорочує кількість бюджетних місць, ви навіть чули про це. І скільки він буде дорівнювати, яка це буде цифра, ми трохи пізніше будемо про це знати. Але є вступники в нас і 190 балів, і вищі, ніж 190 балів. Хоча в цілому, якщо брати результати ЗНО цього року, ви знаєте, що не дуже успішно склали випускники математику, так, як обов'язково сьогодні йде в нас предмет ЗНО. Не дуже успішні такі результати іноземної мови ЗНО. Ну, те, що буде, ми сподіваємося, що в нас буде набір більше, ніж минулого року. Національний університет Одеська юридична академія, на відміну від інших вищих навчальних закладів України, гарантує своїм випускникам 100% працевлаштування. Тож питання, де проходять практику студенти соціально-правового факультету? Де проходять практику і де вони можуть бути працевлаштовані. Так, це залежить від спеціальності, яку обирає вступник, право або менеджмент. Що стосується спеціальності права, ми вже згадували з вами і спеціалізацію нашу, таку універсальну захист прав людини, яка дозволяє проходити і практику, і працевлаштовуватися в будь-яких сферах юридичної діяльності. Так, це можуть бути і органи державної влади, органи місцевого самоврядування, це будь-які правоохоронні органи, і органи прокуратури, і адвокатура, нотаріат, і Національна поліція. Ось, наприклад, позавчора до нас звернулася випускниця нашого факультету, вона очолює зараз юридичний департамент Одеської митниці, є вакантні місця на митниці, вона звернулася, давайте нашого факультету випускників з дипломами бакалавра. Ось 4 випускники з дипломами беруть участь в цьому конкурсі. Це юридичні фірми, адвокатські об'єднання. І знаєте, перевага саме нашого факультету в тому, що в нас дуже багато наших викладачів, які працюють на різних кафедрах університету, є практикуючими юристами. Ви знаєте про це, і це адвокати, нотаріуси, судді, це працівники юридичних фірм, компаній, адвокатських об'єднань. Вони викладають нашим студентам, потім запрошують їх на проходження практики в свої ці відповідні органи, установи. А сьогодні така практика після другого курсу, після третього курсу, а на першому курсі магістратури вперше цього року 5-місячна практика. І це фактично потенційне місце майбутнього цього нашого випускника. Ви знаєте, що зараз немає державного розподілу і скасовано обов'язкове відпрацювання протягом 3 років, але закон України про вищу освіту покладає на вище зобов'язання сприяти працевлаштуванню працівників. І саме на нашому факультеті є дуже багато така база даних і про проходження практики, і про проходження стажування, а саме головне – щодо працевлаштування. Тому ми орієнтуємось на те, що не просто зробити успішний набір, а і вже наперед забезпечити наших випускників роботу. І для цього в нас є кар'єрний центр на нашому факультеті, який протягом вже понад 5 років допомагає нашим студентам працевлаштуватися. Зараз дуже непростий момент в житті кожного абітурієнта, адже потрібно вибирати вищий навчальний заклад, потрібно обирати свою майбутню спеціальність, професію. І дуже важливим для кожного абітурієнта є матеріально-технічна база вишу. Тож, які умови створені для всебічного розвитку студента в Національному університеті Одеська юридична академія? Я завжди кажу про те, що все, що може отримати здобувач вищої освіти, який навчається за спеціальностями, які пропонує Національний університет Одеської юридичної академії, він все це може отримати в нашому університеті. Це і прекрасна матеріальна, чудова матеріальна технічна база. Ви самі знаєте наші навчальні корпуси. Вони і на вулиці Академічній, вони і в центрі міста на вулиці Рішельєвській, 28. Ви знаєте, які
яка чудова інфраструктура взагалі нашого університету. Це не тільки сучасні, комфортабельні навчальні корпуси, так? Це і стадіони, спортивні майданчики, це гуртожитки університету, а їх 9 в нашому університеті. І, зокрема, студенти соціально-правового факультету мешкають в гуртожитку номер 5, розташованому в самому центрі міста Одеси, вулиця Толстого, 24. Це сучасний, комфортабельний, європейського типу блочна система в цьому гуртожитку. По 2, по 3 студенти. І головне, що він і чистий, і сонячні батареї були встановлені. І цілий рік студенти мають гарячу воду. Це була ініціатива президента університету Сергія Васильовича Ковалова. Знаєте, що на декілька гуртожитків встановлено були такі сонячні батареї. Ну і протягом всього навчального року і зараз під час канікул, коли вони відпрацьовують практику, є гаряча вода. Тобто і спортом займатися, і науково-дослідницькою роботою, і брати участь в різних культурних заходах. Тобто, кого є таланти, хто спортсмен, хто співає, хто танцює, хто хоче брати участь в КВК, в інших закладах, що де коли. Тобто, наскільки насичене, яскраве життя, ви ж самі, студент, ви знаєте так про це, що у нас дуже багато різноманітних закладів, тому що життя, студентське життя, я кажу, його треба провести в Одесі, на березі Чорного моря, і почути оцю, знаєте, таку насиченість, не тільки так, гуртожиток і навчальний корпус, як може бути в інших якихось закладах. У нас дуже-дуже багато різних заходів, і студенти мають можливість проявити себе, взяти активну участь в громадському житті, як факультету, так і університету. І ви згадували про контракт, то ми забули сказати про те, що кожного року в університеті в вересні засідає комісія із знижки розміру контракту і з переведення на бюджетну форму навчання. То насамперед, безумовно, враховується і матеріальне, фінансове становище родини, в якій мешкає студент, але і активна участь в громадському житті як університету, так і факультету. Тобто такі студенти мають пріоритет і при зниженні контрактної форми, і взагалі при переведенні на бюджет. Тобто сумувати 100% не доведеться на протязі. Якщо ви студент, то треба його провести в Одесі, в Національному університеті. Плануєте стати студентом. В Національному університеті Одеська юридична академія. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Бажаємо вам успіхів у цій вступній кампанії 2021. Нагадую, що в гостях студії була декан соціально-правового факультету Одеської юракадемії Галина Чанишева. Пам'ятайте, що обираючи Національний університет Одеська юридична академія, ви обираєте своє майбутнє. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові та залишайтесь з репортером.